Доброволець Сергій Яценко в АТО навчав снайперів. Паралельно зі службою чоловік створював ювелірні прикраси і на виручені кошти купував для побратимів необхідне спорядження. Історія патріотизму і віри в себе. Далі. Це полуфабрикат. Це отак ось серебро виглядає тут. Зразу після кого виливають. У цій невеличкій майстерні Сергій перетворює шматки металу на ювелірні вироби мистецтва. Створює прикраси із старослав'янською символікою та патріотичними принтами. Із того, що у мене є, от саме дорогое, саме крупне, там саме складне роботи, це 650 гривень. Серед замовників майстра половина земної кулі. Адже люди знали, частину зароблених коштів митець віддає на потреби українських захисників. Какую-то часть денег, не скажу, что там все 100%, что я такой там герой, помощник. Я выделяю, скажем так, на покупку какого-то обмундирования, экипировки, каких-то принадлежностей для бойцов. Вот. То есть, конечно, понятно, что и часть оставляю на покупку новых каких-то материалов, чтобы это все дело, чтобы оно все не остановилось. Я Сергей мне подарував такий кувончик, не знаю. Гетьманский, да, Серега? Ля, може буду президентом. Дуже гарно. Коли прийшла війна, Сергій не лишився осторонь. Прийшов добровольцем до військкомату, але там йому відмовили. Завадила стара травма голови. Тоді чоловік подався служити на блокпост. А трохи згодом приєднався до одного з добробатів. Я попросився вне штату. Без зарплаты я сразу, то есть, так как бы обосновал, мне не надо ни зарплата, ни регалий никаких, ничего. Разом із хлопцями Сергій пройшов не один бій у Луганській області. Давав відсіч окупантам у Широкиному. Навіть на війні Сергій не полишав ювелірного ремесла. Повсякчас їздив додому, аби виконати низку замовлень. І на ці гроші закупити необхідне для побратимів. Після повернення з фронту одразу взявся за улюблену справу. Бували такі випадки, що там щось робить, там останній якийсь камушок не ставляється. Я взяв, мав так бам-бам-бам-бам, розламав це все. Видихнув, сів, зробив, уже нормально. Саме талант чоловіка звів його з майбутньою дружиною. Рима побачила витвори Сергія в інтернеті і не змогла пройти повз. Ось так соціальні мережі вирішили майбутню долю обох людей. А, кстати, вот этот кулон, это он мне подарил на второй день знакомства. А на первый вечер ты же ляпнул, так, что так? Нет. Типа так, типа молчи, все равно я на тебя женюсь. И как ты? Не, я сейчас сказал, пойдешь за меня, ну, что бы не сходить, схожу. Да, это в первый вечер даже, да? Так, когда я ел шаурму. Когда он, да, сидит же, ест шаурму, полный рот капусты. Такой романтик, да? На сьогодні у доробку ювеліра вже близько 300 авторських робіт. Та поступово хвиля замовлень вщухає, як і згасають патріотичні настрої населення. Тож, аби не втрачати можливості допомагати фронтовикам, чоловік вирішив дещо перекваліфікуватися. Шить форму якусь специфічну, тому що форма звичайна, там, да, для обычного, скажем, піхотинця – це одно, а форма для штурмовика, для снайпера, для розвідчика – це ж совершенно все інше. Особенно вот такой вот камуфляж очень хорошо прячет человека в условиях города и промышленной зоны. Вот. Это реплика на известный американский бренд, который стоит большую кучу денег. Получилось очень удобно. Можно носить как рюкзак, как сумку. Предназначен для винтовок, для длинноствольного оружия. Усі моделі такої екіпіровки Сергій відпрацьовує на своїх побратимах. Частину виробів вже традиційно безкоштовно віддаватиме на потреби українських бійців, а решту продаватиме, аби закуповувати матеріал для подальшого виробництва. Присилають нам якісь нові свої образці, ми їх опробуємо, тут тестуємо, видаємо свої рекомендації, ну і в результаті, я думаю, ми отримаємо готовий хороший продукт. Хотілося б, щоб, скажем так, наш общий бизнес, да, пускай назовем так, развивался и дальше, чтобы мы могли помогать, скажем так, в обеспечении работы людям, которые вернутся когда-то из войны. Окрім роботи для атовців, у найближчих задумах є місце для романтики.
Сергій і Римма збираються одружитися. Утім, у планах не лише обрати місце для весілля чи візерунок для обручок. Узнати, почем в гривнах шоколадка в Москві буде стоїти. Ну не так, это шутка, конечно, да. Хотел бы побыстрее, чтобы это закончилось. Ну вот, чтобы задумываться уже, скажем, больше не о том, куда попрятаться в случае бомбежки, а уже как-то тоже о семье.